А інший керівник спілкуватися з журналістами не став. За закритими дверима або не з того почали. Запорізькі ЗМІ не запросили, а тих, хто прийшов, не пустили на сьогоднішнє представлення нового прокурора області. А ним став 45-річний харків'янин Володимир Калюга. У наказі Генпрокурора України про його призначення від 26 листопада рекомендовано дати йому 100% надбавку до окладу за досягнення в роботі. До цього Калюга керував Харківською місцевою прокуратурою номер 5. За декларацією, свіжо призначений, зокрема, має Toyota Land Cruiser, будинок 72 квадратних метри, понад 600 тисяч гривень і 10 тисяч доларів збережень.